11 августа, 5 часов вечора. На вулиці 36, і то це я так трошки в тіньочку став. Друзі, застряг я, короче, в Португалії. Уже 2 дні простояв, четвер-п'ятницю, считайте, сьогодні вже п'ятниця вечір. Приїхав в торговий центр, отут, в Монтіджо, це возлі порту. Возле Лісабона, вибачаюсь, городок Монтіджо. Я так поняв, вихідні буду тут, а вигружався я на фірмі Рангель. Зараз я приїхав в торговий центр і хочу зараз вернутися на фірму. Чого? Тому що там можна в душ ходити круглосуточно, води можна набрати, покупатися туалет і можна в тіньку стати. Тому що заряджаємося. І погнали, друзі, на фірму, попитаємо дачу, возможно, нас і запустять. Ну, хоча я в них вигрузився вже, я в них на території 2 дні постояв, а інтересно, якщо я виїхав, чи тепер запустять, чи ні. Проїхався по городку, по цьому Монтіджо, я вам скажу, приємний городочок, доволі таки. От тут на Меркадоні я тільки що скуплявся. А їздив по сигарети, типа до Айкоса, тому що так не йде, на заправках не купиш, їх немає. Їздив, а в торговому центрі є островок, оте тут, де Айкоси продають. Тільки що чуть копи не посікли, стояли з камерою в руках. Так, в общем, класний городок, є де пройтися. От фірми, якщо мене зараз запустять, тут 2,5 кілометра до цього торгового центру, може навіть не схожу, там всякі масажні крісла є, кондішн, комфортно, класно, може підемо, почилимо, інтернет в мене в принципі і без того є, але і на вихідні якісь вкусняшки з вами поготовимо, трошки скупився в Меркадоні, їдемо зараз на фірму, питати удачу, щоб нас запустили, ну а якщо зараз запустять, то виїжджати я більше не буду, буду ходити пішком. Ну і до заліва мені тут, я не знаю, десь 6-7 кілометрів. Я не знаю, може сходимо, може найду однодумців, може хтось ще приїде на цю фірму, хтось стане. Не знаю, бо поки я стою, Венгер стояв на фурі, і ну, він поїхав. Тому не знаю, як воно там буде. Ні, то побачу, або сам піду, або вже чилитиму на паркінг. На паркінгу тут на фірмі, якщо зараз запустять. Що такі діла, в общем, їдемо питати удачу. От зліва фірма Рангель, тут КП для виїзд. А тут а далі заїзд. Зараз попитаємо дачу. Якщо все ок, воно має автоматично відкритися, в них камери стоять, а вначалі на КП вони бачать. Якщо машина була в списках там чи що, то вони пускають. Зараз побачимо. Є! Обалдеть! Так тишу! Спасибо, братанчики! Отут от я вигружався, от перша рампа. Та ми тут постійно їздимо в Португалію, сюди на цю фірму вже не перший раз. Їдемо зараз в козирне місто. Покажу, де я стою. Ту, що там далі, я потім, в принципі, покажу. Ну, а зараз покажу тут, де проводитиму вихідні. Ах, блін. Фури, то понятно, всі на сонечку жаряться. І там он на сонці, і тут он один паркінг отут, ребят. І отам он за цією бочкою, там далі другий паркінг. А мій буде паркінг от під навісом. Тут колись були рампи. Ну, їх убрали і зробили таку от, ну просто остався навіс. Фури стоять на сонечку, загорають, а на вулиці зараз 35 градусів. Ну сьогодні я скажу, що ну, реально прохладно. І їдемо, паркуємося. І ховаємо мордочку. Тіньочок.
Та ти що? Ну-ка, йдемо, друзі. Так, енергетик. Взяв трошки кислоти, захотілося. І отак от це все виглядає. Все ж краще, як на сонцю. Отак от. Навіс, класно. Дощ, не дощ, ставай собі готов їсти. Все, обалденно. Тема. Туалет, душ, все покажу потім. Все, бомба. Друзі, поки ми щілимо, ну ще бачите, сьогодні п'ятниця, зараз 5 вечора, ще не можна сказати конкретно, що вже все, я стоятиму. Ще шанс є отримати загрузку. Ну, поки стоїм. Так, друзі, переїхав з того місця, там уже туди почало сонечко заходити. Приїхав сюди, зараз будемо, так, знімаємо, вже нагрілося. Готовить, що це воно, фагітас якийсь. Короче, купив такі млинці, тут м'ясо, цибуля, і тут м'ясо, тут на кебаб, типа. І купив такі млинці, зараз покажу, зараз жарим це, і покажу, зараз, що за млинці, що будемо готувати. Висипав оце м'яско, тут перчик, і, ой, а пахне як шашлик, і тут був такий пакетик з приправкою, висипав приправку спеціальну. Так, і беремо зараз ще... Беремо зараз з вами м'ясо, оце ще до кебаба, і все разом його розігріваємо, щоб потім заматувати в ці лавашики. Ай, красота. І все, хай воно собі поки розігрівається. От, друзі, отакі млинці, тортіла. Має вийти щось отаке. Це зараз розігріваємо і замотуємо, звертаємо і будемо кушати. Така такос. О, тако буде, йопта. І оця приправка, що була, вона гострюча, капець. Класно, то що треба. Кстати, оце ці приправи, два пакета, тих, що тут, а з м'ясом, з усім. І оце вийшло 5 євро. Ну а тут вийшло скільки? З десяток отаких тортілосів. Прикольно. Португалія цінами, звісно, трошки відрізняється від Франції. Та й від німців теж, трохи дешевше. Показую, як це буде зараз виглядати. Так, спочатку відкриємо соус. Оп. Соус у нас готовий. Беремо цю красоту. Отак от, оп. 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 Так. Налажуємо. Так, я думаю, хватить. Так, блін, аж. Беремо соусик. Оп. Тепер зматуємо це все отак. І все, і отак. Кушаємо. Ось я хочу сказати. Капець, що за вкуснятина, я вам кажу. Всім советую. Це я скуплявся в Меркадоні, але такі маленькі лавашики є везде. І приправи такі теж в Лідлах, в Європі продаються везде. Попробуйте. Це того, що є гостре. Сочне. Просто бомба. Всім советую. В общем, кушаємо. Така вечеря. І чилимо. Так, йдемо, друзі, викинемо мусор. Та проведу вам екскурсію по паркінгу. О, наклеєчки. І, друзі, мені вже трошки почали на мене жалітися. Такі наклейки, запам'ятайте, наклеєні не тільки на моєму бусі. А я кого зустрічаю, даю свої наклейки. І клеять їх на бус. І мені люди кажуть, що їх в 5 утра будять. Друзі, це не я, будьте внимательні. От мої номера. І запам'ятайте. Якщо бачите наклейку на бусі, це таку емблему канала, це не значить, що це я.
Ой, уже хорошо включили освещение. Короче, ребят, что я вам скажу за цей паркинг? Тут можна приїхати, тихенько стати, навіть якщо у вас тут нема вигрузки. Я ходив, спитав в бюро, туди на шлагбаум, де сидять ці, що за камерами дивляться. Кстати, одна, і там от друга. Сказали, що якщо тихенько можна приїхати стати, шлагбаум цей відкриваються ворота автоматично. Це знаходиться перед Лісабоном. Хто їздить там, їде безплатною дорогою, знає, що... ну, з паркінгами тут не сильно. І на фірмі є ця фірма Здорова. Он туди десь метрів, не знаю, 250. І аж в кінець ще метрів 300. Тобто, ну, в діаметрі, коротше, десь в діаметрі 500 квадратних метрів. Отакі. От, тут я отак от стою. Ну, а на день я заїжджаю туди під навіс. Йдемо. Тому що там тіньочок, так хорошо. Ну, ще тут до обіда тіньок он там під деревом на цьому паркінгу, але я вже тут стою, бо тут робочий корпус, там роботників багато, вічно хтось шариться тут. В общем, класно, все освіщається, все під камерами. В общем, обалденно. Йдемо на паркінгу мусорка, викинемо мусорку, і там вон, підемо, зараз покажу вам, там є душ, туалет, такий собі. Но в Португалії на фірмі не так уж і погано. Тим більше, якщо тобі дають можливість вихідні всі відстояти. Тобто фури, буси без різниці, тут вихідні можна заїхати і відстояти. Отут от один паркінг, я на тому другому стою. І отам за отим корпусом, там є ще третій паркінг. Такий здоровий. В общем, і там десь на легкових можна, якщо бусами, в общем, міста куча. І дають можливість стоять. Поэтому хоть там і не дуже чисто в душі, не зовсім презентабельно, але він є. Он, бачите, на фурі. Там під навісом заховався. Ніхто не ганяє, стоїш де хочеш. При тому всьому, що води є де набрати, купатися хоч 20 раз у день. Поэтому я вважаю, це непогано. Так, все. Йдемо от, зараз от туди. Покажу вам, де знаходиться душик. От, друзі, цей корпус. Тут є всякі приспособи. Мікроволновка, кухня. От, туалет. Круглосуточно відкрито. Не особо чисто, но туалет є. Тут така шторка, ну, з Ікеї, чи де, не знаю. Така. В общем. Стіль хай-так. Така штука. Водичка є. Умивальник є. Світ є. Стать можна. Побритися собі. Почистить зуби, прийти, бумага за цим всім слідом. В общем, такі от діла. Нехті, но лучше, чим нічого. Ну да, тут, оце ж я казав, мікроволновки є. Для водителя, щоб автомати всякі, воду купити і тому подобне. Такі от діла. Це єдине, друзі, що робить мені всі вікенди, я даже не знаю. До заліва мені далеко, трогати вже цього буса я не хочу, тому що вже... А йти ногами, ну трохи далеко, жара тут лупить під 40 градусів, а временами й більше. Позавчора, як тільки сюди приїхав, то днем було десь... 40, 42 чи 43 показувало. І це так трошки в тіні. Так що не знаю, чи підемо в торговий центр, десь полазимо, щось. Не знаю, що ми будемо робити. Чи просто буду чилить, буду монтувати, можливо, вам відео, убиратися в машині, будемо щось варити, їсти. В общем, роботи, в принципі, є. Мені зараз треба прикинути, що я буду робити по гольфу.
тому що я скоро з'їжджаю додому. Ми будемо займатися гольфом. І мені зараз треба набросати запчасті, список запчасті, запчастей і тому подобне. Поэтому, в принципі, в мене є чим займатися вихідні. Завтра субота, тобто суботу в неділю, да? Поубиратися, наварити, поїсти. На понеділок в мене вже по-любому щось буде, якась загрузка. Ну, наверное, не з Португалії, а, наверное, все-таки з Іспанії. А зараз мені що? Наварити, поїсти, повбиратися в машині, повбиратися ззаді в будки, підігнати всі які документи, чеки, все сложити, приготувати до з'їзду, бо через недільку з'їжджаю. Понаходити всі запчасті, які мені треба, на машину. Друзі, будемо займатися тормозами, тормозною системою і вакуумною. Якось, коротше, так. В принципі, план є. А як воно, що, де його шукати, ще не знаю. Ну, поки на Allegro покопаюся. А потім побачимо, якщо не знайду, то iParts і тому подобне. Так що, хто, кому заходить, рубрика з гольфом. Скоро буде в нас в ефірі гольф. Скоро будуть з ним відоси. Багато чого на самом ділі інтересного. І потрошки наше время приближається до того, що я робитиму вже чіп. На гольфу спочатку ми рішимо зараз вопроси по вакуумній системі. Поміняємо трубки всі вакуумні, тому що на них мікротрещини, а це, в принципі, підсос воздуха. Ми це все уберемо. Провіримо датчик N75, датчик управління турбіною. Геометрію на турбіні я почистив, турбіну подивилися, бо в мене турбіна з зміняємою геометрією. Геометрію вичистили. Тепер осталося вакуумна система і корекція форсунок. Подивитися состояние форсунок, пилять, не пилять. Якщо там не пилять, поміняти розпилителі і, в принципі, все. І тоді машина вже буде технічно, в принципі, двигатель нормально зроблений. Ще раз поміняю масло. Хоча я на цьому 2000 тільки проїхав, ще раз поміняю масло фільтра. І тоді вже можна спокійно їхати на чіп. Такі от діла. В общем, йдемо в машинку. Та й будемо. Дивлюся фільм «Гран Туризмо». Про ігру всі знають, да? Комп'ютерна ігра є така. На мотив цієї ігри вийшов фільм. Тому всім советую подивитися. Інтересний. Всіх вітаю. Коротше, вихідні почались не з кави. Вийшов от з території завода. Можна і пішочком вийти прогулятися. Іду в центр посілка цього. Коротше, шляпа з інтернетом. На всіх карточках немає інтернету. У мене на трьох карточках є інтернет на українському Водафоні, на українському Лайфі і на Мувістарі іспанському. Ну а я зараз в Португалії. Вчора до вечора до 11 все робило. Я дивився фільм «Гран Туризмо» з інтернет, бо в мене багато тут інтернету, в принципі. І почало прогружати, колокольчик, ця хрень крутиться, но фільм я подивитися не можу. Пройшла ніч, от уже день, вже обід, і інтернету нема на жодній із карточок. Переустанавлював, перезагружав, міняв все, що тільки можна. От все, що можна було, настройки, APN, все повністю, що можна було, я міняв. В ітогі ніфіга не помогло. Іду зараз от. В принципі, я цю дорогу знаю. Сюди, якщо їдеш до цієї фірми, до Рангель, оцією дорогою Google карти ведуть. Вмісто тої, щоб по центральній їхати там. Йдемо, коротше, в центр, 3,5 кілометра. В торговий центр, піймаємо Wi-Fi. Ну, не знаю. Бо вдруг якась загрузка в логіс прийшла чи що. А польська сім-карта, вона заблокировані входящі дзвінки, тому що довго нема в Польщі. Тому зі мною зараз, навіть якщо буде якась загрузка, зі мною зв'язатися зараз абсолютно ніхто ніяк не зможе. Коротше, інтересна штука. Летим, коротше, в торговий центр. Коротше, ошибся я, друзі, з тим, що йти мені 3,5 кілометра. Це 3,5 мені було
до Меркадони. Уже 4-8, десь 5 пройшов. Ще кілометр 200. Скільки я йду от вуличками, я не можу піймати безплатного Wi-Fi. Ніде нема, щоб підключитися. Це просто і заправки різні. І показує, що є сіті багато, але везде все під паролями, так що йдемо. Ребят, вияснив, в чому проблема. Лайф в Португалії не логують, його нема в списках 33 країн. А на Мовістарі в мене ночі закінчилась акція, але мегабайти є. Тому я і запутався. Ну, в той час полажу ще по торговому центрі. В Португалії я ще не лазив в торгових центрах. Є інтересний магазин Ворден. Там от електроніки, поэтому зараз полазим, зараз дружина мені поповнить рахунок, та й в принципі підемо, наймо, до машини, бо ще назад тулить капець скільки. Фух. Ребят, що я вам скажу, інтернет настроїв хорошо, з 10 кілометрів мінімум сьогодні пройшов, ну, якщо чесно, в таку жару не стоїть, мабуть, ходить. Або лучше десь ліс, в лісі ходить, лісом гулять, десь до озера. Ну, явно, не знаю, на вулиці, мені кажеться, зараз 40, ну, 40 є точно. Вже підходжу до фірми, там вон, фірма моя. Слава Богу, інтернет уже є. Так що будете знати, що в Португалії лайф не робить. Дивіться, він робить в 33 країнах. Не всі країни з Євросоюзу, то і в Сербії робить, і в Швейцарії робить. А в Португалії не роботає. Блін, не знаю, який зараз звук буде. Качество, сорян, бо я камеру забув. Зараз іду на телефон знімаю. Ах, блін, пустиня така. І жара просто невероятна. Машина зараз на сонці напеклась, капець, зараз будемо переїжджати під навісик в тіньок, запускати машину і включати кондішн. Ідемо, побачимо, пустять, ні? Коротше, якщо буде цікаво, городок Монтіджо перед Лісабоном з платної дороги, прямо перед мостом, цей мост платний, що через озеро йде, і ви в Лісабоні. Я оставлю в описі під відео координати цієї фірми Рангель. Приїхали собі в наглу туди, це тут, а ми виїжджаємо, або заходимо-виходимо. А з тої сторони в'їзд для грузових. Просто в наглу заїжджаєте, брама відкривається автоматично. Вікенди дають, стоять. Некоторі фури стоять. Ще стояв з Венгрії тіпок, але поїхали, в п'ятницю загрузку дали. Ніхто не підходить, ніхто не контролює. Туалет є, душ є, все є, силочка. Координати будуть в описі. Ох, зараз туди в тіньочок будемо заїжджати під навіс. Підходимо до буса, наконець-то. Блять, інтересно, яка температура, що вона зараз покаже. Ще на сонці напеклась тут. Фух, та ти, що так гнати? Шляпа все одно з інтернетом. Поповнила мені дружина Movistar на 15 євро, там, щоб підключити мінімальний тарів. Сняло, ну, поповнила на 20. 15 сняло, 5 залишилось. На 5 євро я використав, скільки використав інтернету, і все, інтернету немає. Чого так? Зараз скажу, таке може бути, коли ви, наприклад, от у вас закінчується пакет, да, і у вас нема грошей для сняття на акцію,
наприклад, а через місяць, там, через тиждень ви захочете підключити собі тариф, ви поповните на 20 євро, у вас 20 євро сніме для активації пакета, а потім, щоб підключити мегабайти, щоб було, треба ще раз поповнити на 20 євро. Тобто першу суму сніме за активацію самої сім-карти, а другу вже за підключення інтернету. Так мені колись на гарячу лінію я дзвонив, попалась англоговоряща іспанка з горем пополам. Так дуже погано, і взагалі, ну все одно, отак от мені це все пояснили. Поэтому треба зарані, щоб були гроші, щоб таких траблів не проїсходило. Бо я позвонив, говорю, де мої бабки? От вони мені так і об'яснили. Коротше, в Іспанії без інтернета. Ну мені не страшно, навігація в мене є, Том-Том. Ломаний той, що я скачував, багато хто каже, що він не робить. От я тільки що перевіряв, все робить, все класно, все файно. Проблем з ним, в принципі, ніяких нема. От грузиться Том-Том. Тому що кажуть, все, вже платний, вже не робить. Друзі, не знаю, в кого там що не робить. От, маршрут до Мадрида. Тобто все, все работає. Будем зараз мить мій чарівний ящик, бо я в трасу виїжджав. І отак от насипом все як було. Так тут, а так все і лежить. Щось припало пиллю. Вон кружка взагалі грязна, ще з прошлого разу. В общем, будемо зараз це все перебирати, що не треба, будемо викидати. Наводимо порядки, а завтра вже, в принципі, так як в нас інтернету немає, слава Богу, що я хоч фільмів трошки накачав зарані. Ну, завжди в мене на чорний день є. Поповнив я сьогодні і Life, і Movistar, і на Life є мегабайти. Но Life не робить в Португалії. Блін, ну це куча... На МТС у мене теж є інтернет на трьох карточках. І МТС теж в Португалії не хоче робити. Ну, завтра, так як в нас вже время освободилось, уже телефон відлітає, інтернет. Я коли був сьогодні в торговому центрі, підключився до інтернету, написав шефу і спедитору, в случаї чого, присилайте мені, говорю, от вам нате три номера телефона, інформацію присилайте сюди, говорю, бо в мене біда з інтернетом в Португалії. Поэтому буду ждати до понеділка смс-ку з загрузкою. Надіюсь, я вже в понеділок поїду десь хоча б в Іспанію, щоб інтернет був. Я думаю, в Португалії в мене не буде загрузки. Десь 600 кілометрів до Мадрида я так вангую, да, що я поїду на загрузку до Мадрида. Завтра, так як немає інтернету, будемо мити машину, будемо убирати, чистити, вимивати. Блін, от я задумався сьогодні над цим. От представте, да, настільки тяжело, то просто людина осталась без інтернету. Все, практично життя остановилося. Ну це я так образно, настільки люди привикли до інтернету, просто капець. Хоча нічого страшного по суті немає. Просто що роботи не може бути ніякої без інтернету. Тому що все зав'язано на інтернеті. В общем, ладно, будемо мити це все та розлажувати. Наконець-то. Закончив миття, слажування. Не знаю, друзі, як вам, а мені такий ящик удобно. В тому плані, що вся посуда, яка є, вам не треба лазити в ці ящики під кровать. Відкривати, да, невдобно. А от він під спальничком стоїть. В тому бусі він влазив в мене тут, де пасажирське сидіння, в ноги. А на цьому бусі вже не влазить він, бо тут нижче торпеда сидить. Але я ложу його під спальник. Так як в мене Twin Cup, і під спальником лягає, і все, кришечка накривається. Ви собі от готовите, достали, у вас вся посуда, все в одному місці, і некоторі продукти. І все. І потім собі сховали обратно, і він закритий, особо нічого там не вимажеться, ніде нічого. Так що, така штука. В общем, несемо цей ящик в салон, та будемо збиратися в душик, сходимо там, де ми вчора були. Ходимо ще в душик, та й будемо чилить до завтра, а завтра вже будемо готовити щось, якусь їду, щоб було на понеділок, на вівторок, ну, хоча б там на 2-3 дня. Блін, а як це я забувся? Зараз же ж треба щось поїсти. Бо сьогодні я пройшов, ну більше 10 кілометрів пройшов, я ще нічого не їв, вже вечір, вже 8 вечора, а я ще нічого не їв. Зараз зварим гречечку, тут вона у нас, тут у мене от каші в ряд стоять.
зварим зараз гречку. От взяв вчора м'ясо, дивіться, 950, де це воно, 957 грам, 4,50 євро. Навіть кілограма нема, 4,56 євро. Ну, таке на самом деле. Я ще, кстати, спеціально в холодильнику держу м'ясо, те, що я вдома запечатав вакууматор. Опять переходимо на телефон, бо в камері опять закінчилась пам'ять. Короче, що в нас? Кашку ми вже зварили. Якась ячмінна чи яка вона. Поставили м'яско жарить свининку. І от приготовив мисочку цибульки. Це все будемо заправляти цибулькою, перчиком. І буде бомба. А завтра ми ще зваримо, може супчика якогось, а може ще якихось макаронів, щоб було. Помідорки там є, в общем, зробимо салат. У мене, кстати, ще є буряки варені, я в Польщі в бідрянки купляв. І, можливо, з чесничком, з майонезиком зробимо такий салатик з бурячка. Думаю, буде прикольно. Тому такі от діла. В общем, друзі, варю я їсти, вечеряю. І, в принципі, йдемо в душ. І будемо дихати, вже завтра включимось. А хто не підписаний, підписуйтесь на канал. І також хочу напомнити, група в Телеграмі, ссылочка в описании під відео. Підписуємося, переходимо в групу, нас там вже 500 чоловік. Така бусяжна басота, скажімо так. Хоча і не тільки бусяжи в даній групі. От у нас і 13 августа вже, друзі, наступило. Таке в нас відео получиться, вихідні з бусяжом. Так, з водієм буса, так і назвемо його. Коротше, що, починаємо процес уборки. Пішов, набрав води каністру. Йдемо подивимося, що в нас тут. Витягнув холодильник сюди, щоб, бо зараз буду готувати їсти. Ну, вбиратися, потім їсти готувати. Тут все в холодильнику. Коротше, друзі, 3 тижні, холодильник бомба. Машину раз у день, от я стою 4 дні, раз у день я завожу на 20 минут. Держа як часики. Холодильник бомба. Дивимося, що в нас тут. Я, короче, не знаю, що це за подпорка. Це, я так думав, що виламана сідушка, але от, нічого не вгинається. Я не знаю, для чого вона. Може, хтось тяжолий був та собі робив підпорку. Ну, да ладно. Короче, що я ще обнаружив? Що в мене є редисочка і є капуста. Це в нас вийде салат, є помідорчики, буде салатик. От ще знайшов 3 пачки каш, зверху лежали в мене. Коротше, оце все зараз розлажу їм, оце все достав я з ніші, це що тут. Там у мене хімія, в тій ніші, там нема нічого. Тут картошка, зараз десь у мене часник, тут, ага, от часничок. Зараз все убираємо, розлажуємо все на свої міста. І варим їсти. Не знаю ще, що не придумав. Коротше, но суть в тому, що варим їсти. Пишем тахо за ці всі дні, що я стою, бо я не пишу його зараз, бо стою, нема смисла. І готуємося завтра до понеділка. Ура! Блін, я вже не можу, друзі. Це просто... Я просто хочу поїхати. І все. Я хочу поїздити. З холодильника. Почистить його. Розморозив, бо трошки понамерзало було. І, ну, щоб змою щим його, щоб убрати всякі запахи. Щоб все було. Стараюсь раз у неділю на вихідних чистити його, розморожувати, мити. Времени займатися небагато, зато холодильник функціонує тоді як треба, не намерза нічого і тому подобне. І оце все, ну блін, оце все, що стоїть, друзі, це реально пів холодильника. Здорова каструля, менша каструля, картошка, сільодка, там сало, м'ясо, коротше, куча-куча всього, вода, йогурти, молоко і це... Половина холодильника. Блін, холодильник. Я ним довольний, звісно. Холодильничку вже чистесенько. Ставимо. Пожаримо зараз
оці дві штучки, що я брав на вихідних. Рибні такі ці, непогані. О, пахнуть так класно. В общем, зараз будемо ставити жарити. І ще будемо якийсь салатик робити, ще не знаю, макаронів чи що зварю, бо варить по суті є що. Дивіться, скільки круп. 2, 4, 6, 8 пачок круп. Тут макарони, тут а десь є ще шпагетті. Зараз, мабуть, зваримо ще макаронів. Зробимо ще салатика. І, в принципі, буде бомбезно. Рибні палички, в принципі, буде бомба. Охрана отміна. Не буде в нас макарон. Рішив зварити супчика гаряченького. Щоб було що посьорбати. Все вже закипіло. Буде супчик гороховий. Найбільший, найлюбимніший мій суп. Блін, осиці. Це гороховий і сирний суп. Так що буде в нас супчики якраз там на понеділок, на вівторок мені хватить з головою. Так, тут в нас уже готово. Оп, не розпались, бо ці дішові як береш, воно все розпадається. Тут все чотенько. Так, поки відставляємо. У нас уже 5 вечора, колеги. Думав, ляжу, полежу. Пару минут вирубився. Вже начало 6-го, 20 минут 6-го. Проснувся, щось ударило. Ох, а двері так, так ліг, двері відкриті. Вон голубка, чи голуб, не знаю. Упало з криші. По машині, по будці. І тепер от не може взлетіти і ходить він. Ну лети, манюнька, лети. Лети. Не можеш? Манюнька, не можеш? Іди. Іди водички дам. Накормлю, напою. Ладно, не буде, не хоче, хай поки походить. Я зараз наберу щось води. Хліба дам. Жалко, як пропаде, бо тут, видать, голуби. Я не знаю, чого вони падають. Бо тут от один уже. Коротше, все, що від нього осталось. Тому жалко буде, якщо пропаде. Тільки чого воно падає з криші? Літають же ж. Добре, будемо вбиратися далі. Зараз дам щось попити та й вбираємося. Зараз уже тут, бачите, сонечко підкрадається. Через часик півтора будемо туди переїжджати. Там буде тіньок. Так, наконець-то наш супчик доварився. Де наша лаврушечка? Даємо лаврушечку. Такий легенький супчик без м'яса. В общем, що, хай собі настаюється. Зараз будемо починати уборку в машині. Їсти в мене є що, каструля каші з м'ясом, супчик є. Тому на понеділок, вівторок, ще й на середу в мене вже їсти точно є. Що, починаємо склажуватися, в принципі. Я вже повбирався. В салоні чистесенько. Мюслі. Так, а це куди? О, це отак лише. Опа! Ага, ще не все. Доска. Оп. І сюди. Зараз це розлажуємо. І, в принципі, все. Так, вивіж це в постільне, щоб просохло. Так, це в холодильник. Це туди теж. В будці в нас теж чисто.
Зійдем, покажу класну штуку. Мене питав, чим ти начерняєш. Бачите? Це пишуть, що поліролем. Ні, ребят, це не поліроль. Є отака штука. На блища з дежаки і спойлери. От. І воно просто робить ефект бомба. Зараз вам покажу на примірі. Ну, не знаю, на примірі чого вам би показати. От. Бачите, яке зараз, дивіться. Бачите, як зразу затемня. Ну, тобто результат. Бачите? От, щоб понімали, покажу на бампері. Такий результат. Класна штука. Всім советую. Такий плак на блища з дежаки і спойлери. Сів считати тахо, просчитувати, записувати за ці дні, 4 дня, що я стою. І сьогодні в нас 13 число. Давайте отнімемо неділю, тобто візьмемо 6 число. І зрівняємо, скільки кілометрів ми проїхали за тиждень. Тобто отнімаємо той, який є зараз, 413-312, мінус останній кілометраж, коли ми стали 6 числа, 411-575. За неділю проїхав, друзі, 1737 кілометрів. Такі от діла. В общем, зараз заповняю за ці всі дні тахо. І, в принципі, будемо лежати, буду дивитися фільми. У мене ж також немає інтернета. Вам хочу напомнити, щоб ви підписувались на канал, також групу в Телеграмі, силочка в описанні, або якщо силка не дійсна, бо буває глюче, Driver Diary на англійськими буквами, і буде вам щастя. Добавляйтесь, нам там вже є 500 чоловік. Будемо обсуждати різні бусяжні, дальнобойні темки, совети і тому подобне. Я буду відпочивати далі, буду вам записувати далі відосики, тому всім шершавий, дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.